Добрий вечір. В ефірі новини. Говоримо про найважливіше за день. Я Ольга Бондарчук. Чергове загострення на Донбасі. Під час ворожого обстрілу загинули двоє українських військових. Це бійці полку «Азов», 28-річний Дмитро Полтавець із позивним «Круглий» та Максим Олексюк. Йому було лише 23. Восьмеро військових поранені. Поблизу Новолуганського о першій ночі бойовики застосували артилерію 122-го калібру і 120-ті міномети. Обстріл тривав майже годину. Від початку цієї доби окупанти вже 9 разів атакували підрозділ армійців. Під ворожим вогнем опинилися також позиції оборонців Павлополя, Гнутового, Травневого та Зайцевого. Противник активно застосовував озброєння БМП, гранатомети і кулемети великих калібрів. На кожен обстріл військовики гідно відповіли, знищивши вогневі точки противника. А президент Зеленський вважає, що обстріли окупантами українських військових під Новолуганським, цитую, свідчать про часткову втрату Росією контролю над найманцями. Таку заяву оприлюднила його прес-служба. Крім того, Зеленський висловив сподівання, що країна-агресор цей контроль відновить. Втім, додав, збройні сили України на агресивні дії ворога відповідатимуть рішуче і відповідно до ситуації. Небо в безпеці. В районі операції об'єднаних сил військові провели тренування. Цього разу майстерність відпрацювали підрозділи протиповітряної оборони. Армійці перевірили ефективність і злагодженість взаємодії систем розвідки, зенітно-ракетного і авіаційно-винищувального прикриття і радіоелектронної боротьби. Чергові сили ППО успішно впоралися з завданням. Вишкіл тривав під керівництвом командувача об'єднаних сил. У Запоріжжі спецслужби запобігли теракту. Знешкодили вибухівку, закладену в самому центрі міста біля дитячого майданчика. Більше подробиць у наших кореспондентів. Бульвар Гвардійський. Затишний двір у самому середмісті Запоріжжя. Людей розбудили о 6-й ранку. Правоохоронці. Було здійснено евакуацію мешканців, які проживають в прилеглих будинках. Було обмежено доступ на територію всіх громадян, які могли постраждати. Загалом евакуювали 2,5 сотні людей. Нам сказали, що на одеській площадці знайшли кілограм тротила. Вибухівку виявили ось у цій купі сміття. Приховано в коробці з-під соку торгової марки, якої в Україні взагалі немає. Здетонувати саморобний пристрій мав дистанційно. Поруч із бомбою знайшли мобільний телефон. Справа в тому, що під час проведення оперативних заходів скомбінована була ситуація, коли вибухівка була дезактивована, прихована від об'єкта зацікавленості нашої. Він не знав, що вона не працює, не діюча. А заклав пристрій ось цей шкутильгавий дідусь, житель Донецька. Його затримали за кілька кварталів від місця, де мав статися вибух. Він саме повертався перевірити, що пішло не так. Телефон у вас де? Отходіть сюди. Все, нічого, все як би... З'ясувалось, житель Донецька давно готував теракт, і спецслужби про це знали. Але де саме і коли мало рвонути, було невідомо. Тож за зловмисником стежили. Цей злочин терористичний, який мав бути тут здійснений, відрізняється своєю жахливістю, цинізмом, я сказав, в зв'язку з тим, що вибухівка порядку 1,5 кілограма вибухової речовини мала бути закладена, керованою дією мала бути закладена в сміттєвий бак біля дитячого майданчику. Тепер боюся. Площадка, хороша площадка, дворик уютний. І що тепер? Будеш кожен раз виходити, кожен раз боятися. Будеш, мабуть, і цель цих терористів запугати. Наразі кримінальне провадження відкрили за статтею «Тероризм». Виконавцю загрожує до 15 років за ґратами. В СБУ кажуть, особи замовників теж встановили. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Кропивницькому обстріляли пасажирський автобус. Він курсує за маршрутом 274 Кропивницьке і селище Нове. Постріли пролунали вночі у 101-му мікрорайоні, коли автобус повертався в депо. Порожній був лише водій. Він не постраждав, а в автобусі вибите скло. Це вже третій такий випадок саме на цьому маршруті. Жодного разу зловмисників не знаходили.
Через рясні дощі в Україні затопило кілька областей. На Івано-Франківщині у водяній пастці опинилися населені пункти Косівського, Коломийського і Тлумацького районів. На Херсонщині негода полонила село Маячка. У воді будинки, присадибні ділянки Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Сьогодні ж зливи з градом очікуються в деяких районах Житомирщини, Вінниччини та Одещини. Наслідки негоди і досі на подвір людей. Вода до півметра. Пройти тут без ось таких рибальських чобіт просто не вийде. Вода прийшла миттєво, розповідає пані Олександра. У жінки повністю затопило город, господарські приміщення. У підвалі вода і зараз, по самі вінця. Каже, ще трохи і затопило б хату. Там у нас річечка, Звинарка називається. От звідти прийшла вода. З пшениці почала вода йти, і ото, що бачите. Бачите, вже впала на 10 сантиметрів. Це вже підсохло, було, напевно, отак. Отак вище колінами бродили. Від самого ранку відкачує воду і пан Василь. Чоловік-підприємець. Дорогу техніку, яку зберігав у підвалі, всю залило. Рятувати допомагали сусіди. Швидко дуже прибували, ми мішки набирали, тут пісок клали, вода сюди не йшла, вода через вікна сюди пішла. Дуже швидко це все прибувало. Ми по коліна у таку воді ходили. У сільраді вважають, причиною потопу тут стали не зливи, а прорив дамби в одному із сусідніх сіл. То, що прийшов вал, звідки ми не знаємо, це прийшло десь від з того боку, з Кам'янки, з Ядик, з Підгайчик, з Турки. Міст тут припер воду і воно пішло по хатах. Десь мало бути якийсь прорив, звідти воно прийшло полями, ця вода прийшла полями, не знаємо звідки. Загалом на Прикарпатті через сильні зливи, які прийшли напередодні, підтопило близько 300 обість. Стихія завдала шкоди також об'єктам інфраструктури. Було зруйновано 3 автомобільних переїзди в Косівському районі. Пошкоджено також 1 автомобільний міст на Косівщині та 1 автомобільний міст у Коломийському районі. На Буковині велика вода почала прибувати напередодні ввечері. Найбільше дісталося жителям села Тисівці, неподалік Чернівців. Там через раптову зливу з берегів вийшла місцева річка. Там видно по цій будівлі, наскільки вода була, десь отак було у цій будівлі, що позатоплювало цих людей. Отут видно по стіні, бачите, стіна мокра? До вікна там 30 сантиметрів не дійшло, це все було тут у воді. Добряче підтопило будівлю ось цього ресторану, розташованого прямо на березі річки. Вогно розчищають і сьогодні. Просто збираємо, висипаємо, миємо, все прибираємо. Загалом у Тисівцях затопило 60 домогосподарств. Знесені 2 мости. Пошкоджені залізничні переїзди. Підраховують збитки і в сусідньому селі. Я думаю, що від 5 мільйонів і більше ця сума вже потрібна. Для того, щоб це було хоча б. А вже мости і таких, як державного значення, це фахівці мають зробити. Там треба кошторисну документацію зробити. Розливаються річки на Дніпропетровщині. Від підтоплень потерпають жителі селища Широке. На сьогоднішній день у мене вже в будинку муляки, вище кісточок, я не знаю, все плаває, все там стоїть в цьому багні. До чого не долізеш, туалетом не розпользуєшся, так же як і ванною. А де ви ночувати? На кухонному столі ми спали, сидячи. У водній пастці опинилися 55 подвір'їв та 20 будинків. Уже другу добу рятувальники викачують воду. Кажуть, якщо не буде дощів, до кінця тижня з усім упораються. Жанна Дучак, Ольга Паламарюк, Олена Мендалюк. Новини телеканал Інтер. 19 мільярдів доларів потерпілим від стихії американцям. Президент США Дональд Трамп підписав указ про федеральну допомогу тим, чиє майно знищили катастрофічні урагани, повені та лісові пожежі попередніх років. Виплати отримують жителі Джорджії, Флориди, Айови, Небраски, Північної Кароліни, Каліфорнії та Пуерто-Рико. Останнім часом руйнівних буревіїв найвищої категорії у Сполучених Штатах значно побільшало. Цей феномен науковці пов'язують з кліматичними змінами на планеті. Щонайменше 25 людей травмовані внаслідок вибуху в житловому будинку у місті Лінчепінг на півдні Швеції. Поліції заявили, що це не теракт. І про інші події за кордоном в нашому огляді. У Дубаї 17 людей загинули в ДТП, ще 5 у лікарні в критичному стані. В аварію потрапив туристичний автобус, він врізався в дорожній знак біля станції метро. У ньому було 30 пасажирів із різних країн. Вони поверталися з Оману після святкування Ідаль-Фітру, закінчення Рамадану.
Аварія в найвідомішій військовій академії США – Вестпойнті. Один курсант загинув, ще 22 людей постраждали. Їх забрали до лікарні. Трагедія сталася на полігоні під час щорічних літніх навчань. Відомо лише, що там перекинулася бронемашина. Співчуття родинам загиблого та постраждалих висловив президент США Дональд Трамп. У Вестпойнті розпочали розслідування аварії. У Китаї вантажівка провалилася під землю просто посеред дороги. Інцидент зафільмували камери відеоспостереження. На записі видно, як автомобіль рухається магістраллю, аж раптом пірнає у пролам. В інциденті ніхто не постраждав. Аварія сталася через невдале проведення ремонтних робіт. Надзвичайний стан оголосили в Сербії через повені. Від початку місяця країна потерпає від дощів і граду, особливо центральні регіони. Жертвою негоди стала одна людина. Сотні осель і тисячі гектарів посівів затоплені. Чимало річок вийшли з берегів. Синоптики застерегли найближчими днями рясні опади слід чекати на півночі та заході країни. У Малайзії через повені свої домівки змушені покинути понад 1000 людей. Стихія вдарила по східних районах країни. Тут уже понад тиждень не вщухають потужні зливи. Через це у деяких річках вода піднялася на 5 метрів. Центральна влада екстрено направила в постраждалі райони необхідну допомогу. За прогнозами синоптиків, найближчої доби опади мають послабнути. Лиха накоїла негода і в Уганді. Щонайменше шестеро людей загинули через суви ґрунту. Десятки вважаються зниклими безвісти. Землею засипало 1,5 сотні осель, розташованих на схилах, згасло вулкану. Причиною сповзання ґрунту стали сильні зливи на початку тижня. В уряді закликали жителів небезпечних гірських районів виїхати, адже обвали там не рідкість. У Євросоюзі готові ще раз відтермінувати дату Брекзиту, незважаючи на те, хто стане новим британським прем'єром. Про це повідомляє видання «Таймс» із посиланням на європейського високопосадовця. За їхню інформацію, більшість європейських урядів вважають, що наступному лідеру консервативної партії, прем'єру Великобританії, знадобиться додатковий час для проведення другого референдуму, щоб владнати питання з угодою про вихід країни з ЄС. Ймовірно, що новий дедлайн щодо Брекзиту призначать на кінець весни 2020 року. Прокуратура Польщі спростувала повідомлення російських ЗМІ про те, що Варшава визнала причиною Смоленської катастрофи помилку пілотів. Таку інформацію напередодні поширила агенція ТАСС. Минулого тижня польські слідчі оглянули уламки Ту-154, які зберігаються на військовому аеродромі під Смоленськом, і заявили, що провину авіаторів виключають. Нагадаю, літак польського президента Олега Качинського розбився 10 квітня 2010 року. На борту було 96 людей. Усі загинули. Росія наполягає, що авіатрощу спричинили неправильні дії екіпажу. Натомість польські правоохоронці знайшли сліди вибухівки на елементах фюзеляжу. Німеччина посилює боротьбу із заробітчанами-нелегалами. Закон з протидії незаконному працевлаштуванню ухвалили депутати Бундестагу. За ним збільшується фінансування спеціального відділу митної служби Німеччини і його штат із 7,5 тисяч до 10 тисяч співробітників і розширюються його повноваження. А роботодавців ще й зобов'язують надавати працівникам гідні умови проживання, що буде перевірятись чиновниками. Допомоги небайдужих просять батьки тримісячного Артема із Закарпаття. У хлопчика діагностували синдром короткої кишки. В організмі малюка відсутні майже всі відділи кишківника, які відповідають за всмоктування речовин. Для того, щоб хлопчик жив, потрібна вартісна операція за кордоном. Сонечко, все добре. Артемочка, все, спи, сонечко. У 3 місяці його вага лише 3 кілограми, адже з народження маленький Артемко має проблеми з кишківником. Нам поставили діагноз синдром короткої кишки. Так, була тут операція, вона тривала 5 годин. Синдром короткої кишки в нашій дитині відсутній, тонкий кишечник. То кишечник, який відповідає за всі вітаміни, корисні речовини, які поступають в організм. На жаль, дитина не може отримувати їх через їжу. Діагноз Артемові встановили лише нещодавно в Києві, а до цього, кажуть батьки, хлопчик переніс ще 2 операції в Мукачеві. Обидві невдалі. Нам взагалі ніякої шанси не давали на життя.
коли ми були в лікарні. Навіть сказали, маму сюди не візіть, тому що вона не бачила, бо дитина з кожним днем угасала. Ми навіть сюди їхали з тромбоцитами, у нас було 10. Зараз у нас тромбоцити в нормі. В Охматдиті під наглядом медиків Артем через крапельниці отримує всі необхідні вітаміни. Адже для подальшого лікування хлопчик передусім повинен набрати вагу. На сьогодні стан дитини стабільний, дякуючи проведеному оперативному втручанню в наших умовах і спільній роботі наших підрозділів, але залишається важким. Існують два методи, якими можна лікувати синдром короткої кишки. Один з них – це подовження кишечнику. Такі операції виконуються в світі, але, на жаль, тут цей метод використати неможливо, тому що кишечник, по суті, відсутній. Тому єдиний метод лікування – це пересадка кишечника. Такі операції роблять італійські медики. Проте, щоб потрапити до однієї з клінік Італії, родині потрібно 80 тисяч євро. Таких коштів у сім'ї Артемка немає. Саме тому сподіваються на допомогу небайдужих і вірять – хлопчик житиме. Іванна Іліна, Андрій Ярковий. Новини. Телеканал «Інтер». Допомогти Артему можете і ви. Для нього зараз важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Кінотеатр «Київ» заявляє про спробу рейдерського захоплення. Співробітники розповіли, що невідомі у формі увірвались в будівлю, виламавши двері, забарикадувались на верхніх поверхах і нікого не пускали всередину. Працівники викликали поліцію. Пізніше в КМДА повідомили, що в кінотеатрі проводять інвентаризацію під наглядом муніципальної варти. Адже нещодавно департамент комунальної власності передав приміщення кінотеатру на баланс комунальному підприємству «Київкінофільм». Нагадаю, культурний центр «Кінотеатр Київ» судиться з департаментом комунальної власності Києва за право на оренду приміщення. А в іншому столичному кінотеатрі «Жовтень» щотижня влаштовують безплатні покази для літніх людей. Ідея так сподобалась стареньким, що на кожному сеансі аншлаг, а іноді навіть доводиться звільняти додаткові зали. Що ж цікавого показують? Дивіться далі. Щоп'ятниці в Анатолія Андрійовича та Софії Йосипівни – спільний похід у кіно. 5 років тому вони познайомилися в санаторії, а згодом побралися. Культурна програма в подружжя завжди одна на двох. Згадують молодість. Везде ми буваємо, везде ходимо. В опереті були теж, дивилися. Ну, в опереті нам подобається, тому що там навіть ходили на Запорожжя за Дунаєм 2 рази. І ще хочеться. Людмила Салтанівна – художниця. Зараз уже картин не пише, але позує як модель. До кінотеатру приходить по нові враження та натхнення, яке черпає з кінострічок. Дуже сподобався фільм про бабусь, яка одна з котрих Марта відмовилась від лікування по особистим. І це мені дуже впало до душі. І поїхала в гарний куточок для пенсіонерів, якесь містечко. І як вони там створили танцювальну групу. О, і ну, це було ну, дуже таке інтимне і зворушливе. Я і сміялася, і плакала. Кіно для пенсіонерів щотижня збирає майже 400 глядачів. Вони згадують фільми своєї молодості та залюбки дивляться сучасні екранізації, щоб іти в ногу з часом. Більше бачити, а як будеш сидіти вдома, так ти ж нічого не дізнаєшся. Всі люблять комедію. Я розумію, чому. Життя дуже складне, і люди хочуть відпочити оці 2 годинки, що тут. Стареньких на кіносеанси запрошують благодійники, які вирішили опікуватися пенсіонерами не лише матеріально, а й культурно. Перші сеанси ми чули від бабусі, дідусів, що це перший їх візит до кінотеатру майже там за 15 років. Вони не можуть собі зараз дозволити таких розваг. І те, що для нас з вами є буденністю, для них це свято. Вони готуються, вони фарбуються, вони вдягають красиве вбрання. За понад рік існування проекту кіносеанси відвідали вже 13 тисяч пенсіонерів. Вони розповідають про це своїм знайомим, і глядачів стає ще більше. Тож організатори проекту наразі в пошуках волонтерів, які б допомагали всім охочим у віці долучитися до світу кіно. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». В тому, що життя на пенсії тільки починається, переконана і ужгородка Маріанна Солтук. На заслуженому відпочинку жінка опанувала нове хобі –
пише картини. В її колекції понад 350 робіт. Дарує мистецтво і своїм сусідам. У під'їзді облаштувала справжню галерею. Втім, дивіться самі. Проходячи по цей будинок, неважко здогадатися, що тут живуть творчі люди. Адже стіни біля під'їзду всі в малюнках. Тут і гори, і струмочок, і вівці з пастухом. Створила цей пейзаж Маріана Солтук. Єдине, чого хотіла – підняти настрій перехожим. Оці от гіпсові фігурки. Так от брала, ліпила, ліпила, ліпила. Ну, більше всього мені подобається наш вівчар. Правда ж? А от у самому під'їзді справжня художня галерея. Пейзажі, портрети, натюрморти. З першого до п'ятого поверху. Малюнки жінка оновлює щотижня. Нині в колекції понад 3,5 сотні робіт. Так, от сюди поставимо цю картину. Так. Трошечки посунути. Я думаю, що підходить. Ще кілька років тому Маріана й гадки не мала, що візьметься за малювання. Допоки не вийшла на пенсію, працювала вчителькою географії. Тепер опановує нове хобі. У школі на уроках сиділа, малювала, поки на російській літературі, українській літературі, поки там розказували, я портрети малювала. Потихонечку, а потім воно пішло десь так в забуття. Вже 11 років без пензля та аркуша Маріана не виходить з дому. Найбільше полюбляє писати пейзажі. Перший створила на морі – захід сонця в Криму. Спочатку працювала на картонних коробках пастельними фарбами. Згодом опанувала полотно та олію. Любов до творчості прищеплює і внукам. Що тут є? Небо, травичка. Пташки. Коли я виросту, буду художником. Мешканці будинку радіють новому хобі сусідки. Мало деякий є такий під'їзд красивий, як в галереї. Маріана Солтук каже, її картини не ідеальні. Утім, вона навчається постійно, опановує різні техніки, бере участь у конкурсах. І навіть має вже кілька дипломів. Жінка переконана, талант є в кожного. І розвивати його ніколи не пізно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Дронів-кур'єрів показала американська компанія. Вже за кілька місяців безпілотні апарати доправлятимуть посилки покупцям додому. Дрон підіймається і сідає вертикально, а в повітрі переходить в режим літака. Може брати вантаж за важки до 2 кілограмів і долає без підзарядження 24 кілометри. Апарат зробили максимально безпечним. Встановили камери, ехолокатори і датчики, які допоможуть уникнути зіткнення з іншими об'єктами. В Італії до очищення Середземного моря залучили місцевих рибалок. Відтепер вони щодня привозять у порт не лише рибу, а й бляшанки і пластикові пляшки. Що ще дістають із дна морського – дивіться далі. До берега. Рибалки повертаються до Сан-Бенедетто-дель-Тронто з нічного полювання. На берег відвантажують щедрий вилов. Як завжди, кальмари, каракатиці, барабулі та кілограми сміття. Ще місяць тому всі ці пляшки та одноразовий посуд викинули б назад у море. Такі правила не потребу у порт не привозити. Нині ж за нього візьмуться волонтери з проєкту «Пластикова рибалка». Раніше на суходолі сміття нікуди було подіти. Тепер з'явився такий чудовий проєкт. І ми сподіваємося, що він працюватиме і далі. Спершу ініціативу запровадили на один місяць. Завершити планували до Міжнародного дня океану цієї суботи. Та коли за тиждень назбирали тонну відходів, зрозуміли, роботи ще чимало. І не лише у морі. Сміття потрапляє в море із суходолу з річок. Важливо навчати людей, що все, що потрапляє у воду, врешті опиняється в морі. У ньому суть проєкту. На березі дари моря сортують і ретельно аналізують, щоб з'ясувати, що найбільше забруднює водойми і що із цього можна переробити. Усі бачили фото мертвих китів на узбережжі. Нещодавно ми знайшли 3. У їхньому череві було пластикове сміття. Такі новини трохи оговтують людей. Увесь світ починає помічати те, про що науковці давно сурмлять. Пластику в океані вже надто багато. Для Середземного моря сміття – нагальна проблема. Адже це закрита водойма, на узбережжі якої живуть мільйони людей. На його поверхні плаває близько 3000 тонн пластику. А скільки опустилося на дно, порахувати неможливо. Та рибалки Сан-Бенедетто-дель-Тронто запевняють, якби разом з колегами з усієї країни попрацювали б цілий рік, море б уже було чистим. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Трьох рідкісних білих тигренят показали в австрійському зоопарку в містечку Кернхоф. Малюків назвали Гектор, Паша і Зевс. Сьогодні їм виповнюється місяць. Свій перший рік вони проживуть із мамою, а потім їх віддадуть до інших звіринців. Білі бенгальські тигри у дикій природі трапляються вкрай рідко. А от у зоопарках по всьому світу їх розводять чимало. У Кернхофі за останні 9 років на світ з'явилося 30 смугастиків. І на цю годину у нас все. О 20-й подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. А я дякую вам за увагу. Гарних вихідних!